Акафіс Ісусу Сладчайшому, солодкому. Параклис Божої Матері робить нас учасниками тої золотої молитви, доброї, теплої молитви, якою молили наші предки. Пройшли роки, тисячі років, а як молили Акафіс, ці наші предки 1000 років назад, так і нині, слово в слово. Можливо, появилися нові акценти, але язик русинов ідентичний у древності був язику Кирила і Мефодія. Кирил і Мефодій не видумали язик. Вони создали лише азбуку, вони придумали знаки, тому що у них була проблема. Мало того, що греческий язик не мав навіть букви «У». У них буква «О» і «И» заміняло «У». Вони не мали «Ж» чи «Ш», «Щ». Вони не мали звука «И» і не мали звука «И». Що ж мав робити Кирил і Мефодій? Ведь греческий язик, світовий, класичний, такий великий, славний, і вдруг вияснився слабоватий для того, щоб создати або унормувати язик слав'яно-руський. Так вони взяли на себе подвиг і создали. І ті букви, котрі ми вже нині маємо, вже лише 36 було, 43, маленько уменшилося, но вони свідчать про те, що не тільки обладали нашим тисячолітнім раніше язиком слав'яно-руським, ми говоримо не про слав'яну, слав'яно-руським нашим, а то, що вони нюанси зберегли з допомогою греческих букв, ударень. Но сьогодні, во время богослуження церковно-слав'янським язиком, жителям Закарпаття, русинам не треба переводити текст. А деякі 50, максимум 100 слів, старі, котрі виходять із вжитку, можеш подучити і запомнити. Так обладає тисячолітнім язиком. А нині ми вже формуємо для молоді переводи на язик, слав'яно-русинський язик, ужгородський варіант, лише для того, щоб деякі тексти молодим об'яснити. Но ми древнє читаємо без перевода. Так нам важливо пам'ятати, що і молитви наші. Навіть коли ми переводимо якісь другі тексти, то молитви, акафисти, чтення Євангелія, вони в храмі остаються в оригіналі. От чому, маючи таку благодатну історію, самий древніший язик у Європі, ніхто не має такого язика. А от православне богослуження на церковно-слав'янському прекрасно звучить донині. От чому давно замітили латині западні, там, де церковно-слав'янський язик, там православ'я. От чому почали воювати не тільки із православ'ям. Вводять сюди унії, розколи, роздори, а й заміняти кирилицю на латиніку. Но вместе з тим ми обладаємо тим, що в Україні не обладають мільйони. Це старим, древнім церковно-слав'янським язиком в богослуженні, і живим академічним язиком карпатських русинов. Кстати, я автор академічного видання нашого слав'яно-русинського язика. Чому ми це говоримо? Тому, що за 1000 років мінялися імперії, держави, ідеології, а в нас у церкві принципово ніч не помінялося. Якщо б сьогодні прийшли Кирил і Мефодій до нашої церкви, вони б просто з нами стали і почали молитися. А от уже 7 січня, по-новому, 25-го по-старому, ми будемо мати своє святое, благословенне, настояще для Карпат Різдво. Причому, іменно, невзирає на те, що Верховна Рада зняла з нашого праздника Різдва вихідний день. Цим смертельно собі нанесла рану
бо порушила закон про те, що рівноправ'я релігії всі мають. Що ж ми хочемо сказати? Ми прощаємо. Да, на 7 році придумали іще один праздник на наш день. 7 січня буде празднуватися день кого? Айтішника, програміста. Но ми кажемо, Господи, но ведь могли і програмістам дати вихідний день, тільки у нас є програмістів, їх забезпечити. А прочим ми кажемо, Господи, но ведь і наш Христос програміст. Він же запрограмував нас проповіддю Євангелія, Словом Божиєм. Нам, православним, всяко добре. Головне, щоб ми ніколи не втратили свою любов навіть до ворогів, до примітивних аргументів, коли ми читаємо газети або слухаємо по телевізору, чим там наповнено, яка там муть примітивної, неграмотної до ниже плінтуса. Ведь ми не кричимо, а просто думаємо, Господи, скільки нам треба молитися, щоб і тих людей, збитих з толку, колись вернути в норму. І сьогодні кажемо, Господи, прийми наш акафист, Ісусу Сладчайшому, і Параклис, молебен Божої Матері, за те, щоб наші люди держалися в світлості своєї віри і в святості вічно молодого юліанського календаря для Закарпаття 1150-річного, щоб ми не обіжалися ні на кого, а на Різдво своє ми з любов'ю традиційно, красно провели своє Різдво. Хто піде на роботу, тим зробимо ночну службу, а хто остається вдома – днівну службу. Як і в цьому році будемо колядувати і служити сперва, звісно, ноччю. Ночна служба головна, а допоміжна днівна. Но будемо все казати. Можливо, і мудре рішення придумав хтось, щоб на все моє покласти день програміста, айтішника. Но ведь і наш Ісус, повторимося, програміст. Почому? Він приніс нам Слово Боже, Євангеліє, котре перепрограмувало, прошило, як би казали айтішники, серце наше, ум наш. І тому ми будемо теж поздравляти 7 січня із Рождеством Христовим нашим, но і айтішників казати їм, ж хлопці, ви чуть-чуть похожі на нашого Ісуса. Тільки будьте не просто програмісти, а ще й візьміть деколи в руки Євангеліє і запрограмуйте й себе Словом Божим, як то ми зробили. Бо лише так поступаємо діти Божі той, а в вічності уєдно за святими і наслідники Царства Божого. Амінь.